Шоста штука, чувак. У мене сьома вже. Сьома? Єдніче, але я тут серйозно кажу. А в мене десь британська. Потім це чи я була швейцарська, швейцарська. Дві останні відео у нас ідентичні. Швейцарська? По яким ми поїдемо, власне. Ну так, да. Швейцарська. Це піврічна теж? Тільки дати. О, я, до речі, хотів дати. 11-го, бач. Тільки 30-го. О, відповідно, я ще повернусь, зразу до сюди скатаю. Окей, ти знімаєш? Так, нічого. Так? Ну що, ребят, ми отримали вже всі наші візи. Останній пазл. Ні, як це називається? Останній клаптик пазла в тій підготовці, яка повинна була виконати. Так, і тепер можна вже їхати. Залишилось дочекатись 24-го. Липня. 23-го. Ну, так, треба розібратися, якого дня ми поїдемо. На 24-го поїжджаємо. Ра. Так, звісно. Або 3-го. Або 23-го. Ну, я думаю, я і так ці дні звільнив 20-го. Чи взагалі в мене немає ніяких справ, крім того, щоб запакувати пляцака і, ну, можна ставати на трасу, як не реде. Ну, кажуть, що отримати візу в Великобританію – це ще не основне. Треба, щоб по ній їхати у Великобританію. Що серйозно? А в чому прикол? Ну, там ставлять штампи тільки на в'їзді. Ага. І, коротше, ми ще не придумали, будемо по морю чи по тунелю. Чи взагалі, чи може по повітрю? Лав? Ні, були люди, які не канає, так? Ну, окей. Тоді живе? Так. Серед нами.